Я вважаю, що з'єднати всю трасу здоров'я можливо буде десь в листопаді. Десь в листопаді, але я ще раз я чув промову мера. Дійсно, є наші труднощі стосовно стиковки з Марістелою, з парковкою Марістелу. Вони планують закінчити роботу десь 25 жовтня. І нам ще потрібно десь 5-6 неділь для того, щоб з'єднатися. І ми зможемо дійсно забезпечити проїзд від 16-ї Фонтана до Аркадії. Точно.